На Донеччині група невідомих напала на народного депутата від опозиційної платформи «За життя» Наталію Королевську. Інцидент стався біля Донецького окружного адмінсуду, де розглядають справу про масові фальсифікації результатів парламентських виборів у 52-му окрузі. Подробиці далі. У Донецькому окружному адмінсуді за зверненням представників опозиційної платформи «За життя» розглядають факти порушень виборчого законодавства і масової фальсифікації виборів на 52-му окрузі на користь Євгенія Яковенка. Під будівлею суду група прихильників цього кандидата напала на народного депутата від опозиційної платформи «За життя» Наталію Королевську. Вона приїхала підтримати свого однопартійця Олега Погодіна. Присилають сюди націоналістів, які рут тут цілий день під судом, які нападають тут на жінок. Оскорбляли тут женщин, фальсифицировать выборы. Люди Донбасса не заслужили этого. Но здесь можно пройти по улицам и спросить, за кого здесь голосовали. Представники опозиційної платформи «За життя» подали більше 10 звернень до судів за фактами порушень виборчого процесу. Це мінування дільниць, каруселі, сітка для скупки голосів, вкидання бюлетенів і підкуп виборців. У поліцилі вимагають дати законну оцінку цим грубим порушенням з боку дільничних та окружної виборчих комісій. Зараз продовжується судовий процес. Розглянуто вже 2 наших іска. Іск о підкупі збирателів, іск о фальсифікації і... Суд ушел в нарадчу кімнату. Сейчас рассматривается иск о минировании участков, которое происходило в 52-м округе, потому что мы абсолютно уверены, что это была такая технология. Нагадаємо, згідно з результатами голосування в 52-му окрузі за опозиційну платформу «За життя» проголосували понад 58% виборців. А за даними екзит-полів, з підтримкою 48% беззаперечну перемогу здобув кандидат від цієї ж політсили Олег Погодін.